Добрий раночок. Ми з України вийшли на город зранку. У нас морози. Холодно. Так, ну що, полуничка ось так себе почуває. Ну, така вона примерша, ну. Ну, нічого. Так, теплиця. Теплиця стоїть. Але покорюжило її, звичайно, дуже сильно. Не знаю. Зараз нічого не робили. Чоловік там попідставляв доски, щоб знову її не зламало. А щось робити будемо вже на весну. Зараз не чіпаємо її. Сьогодні не буду туди заходити, дивитися. Начебто тримається, нехай тримається. Я її закрила. От. Там ще в мене редиска, як ви знаєте. Але вона ще маленька, тому запечатала, ось закрила двері. Поки що я туди не заходжу. Подивимося, як буде далі. Такі справи. Сьогодні буду заходити ось сюди. Сюди подивлюся редисочку. Шпинатики, як там справи. Так, і ось в цю. Вона тримається, все добре. Дивлюся, що там цибулька. Так, я вже в теплиці. Все добре. Навіть редиска, та, що я залишила посередині, вона он, бадиля зелена, не померла. Я в шоці. Ось зараз покажу. Дивіться, вона собі росте. Я думала, вона померзне геть. Ну, нехай. Це буде показник температури в теплиці. Ось так. Зараз відкрию, глянемо, що тут ця редисочка, яка накрита. О, непогано, я вже бачу. Ось така, дивіться. Гляньте. Добренька. А помідори ось померзли. Зараз ось листочки. Ну, звичайно, помідорам це холодно. А от редиски хоч би що. Воно собі росте. Скоро будемо збирати урожай. Я так дивлюся, що до нового року якраз у нас буде редисочка. Це добре. Так. О, зараз закрию. Так. Зі шпинатиком все добре. Ось доказ. Дивіться, зібрала. Ось так. На салатик. Дивіться, яка краса. Грудень місяць. Скоро новий рік. А у нас ось така красота. Все добре, росте, розвивається. Земелька волога. Поки що поливати не треба. Ну і добре. Ось така. Так, прийшла за цибулькою. Все добре, зелененька. Зараз буду відкривати, дивитися, що там у мене. Дивіться. Все добре. Зараз ще настюбую цибульки. Не взяла рукавиці, це зараз буду грязна, бо земелька волога, прям дуже. Так, ну зараз настюбую цибульки, тоді покажу. Ну що, і цибулька є, дивіться, яка гарненька. О, зараз помию, переберу. Ось яка краса, так і знала,
випачкалася уся. Від повітряної тривоги. Ну так. Так, ще хочу вам показати нашу ялиночку. З дітками до Миколая нарядили ось таку ялиночку. Зараз вимкну світло, зніму її без світла. Ось така краса. Ось така краса без світла. Хочу всіх привітати зі святом, зі Святим Миколаєм, побажати всім здоров'я, найголовніше, і мирного неба над головою. Нехай все буде добре і спокійно. Так, і хочу ще показати, як прикрасили кімнату мої дітки. Хлопчаки мої. Ось так. Ось ці Снігуренька з Дідом Морозом – це мої з дитинства. Ось такі. Ось так приготувалися вже до Нового року. Трішки кімната без світла. Ой, не хочу фокусувати. Ось так. Молодці. Так, і донечка ось так готувалася зустрічати Миколайчика. Ось такий в неї куточок з ялиночкою. Така дівоча. Дівоча ялиночка. Іграшки. Ось так. Так. І ось таку красу. І сьогодні з донькою приготували нашим хлопцям на Миколая. Ну, наче вийшло непогано. Треба ж якось їх порадувати. Ось так.